неба сіло, це для нас дуже важливо. Всім бажаю прекрасних хвіль з музикою, також ці сценарії, декорації Божого міста. Та ця музика кожного з нас займеться нам допомагає. Thank you.
Наступна композиція має назву «Каблучок». Можете послухати каблучками роботи. Якщо хочете, можете гріти долоні, струбні.
Oh,
Now you owe me one more time.
Thank you.
Ти є Бога.